За останню добу в області підтверджено 9 нових випадків захворювання на COVID-19. Летальних не зареєстровано. У роботі знаходиться матеріал іще від 9 осіб. Такі дані наводить обласний лабораторний центр МОЗ України. Одужало та виписано після лабораторних обстежень на коронавірус методом ПЛР 5 хворих. Продовжує лікуватись 83 хворих, із яких 29 в стаціонарах, 54 вдома на самоізоляції під наглядом лікарів.